Доброго дня. Пропоную разом зі мною намалювати персонажа Лисичку з народних українських казок. Ми знаємо, можна навести приклади, дуже багато варіантів є казок, де головним персонажем є саме лиса. Тому намалюємо її в такому народному якомусь одязі. Виконувати я буду цю ілюстрацію акварелі, тому я взяла акварельний аркуш паперу. У нас буде фігура в повний зріст, тому починаємо з основних об'ємів. Дивіться. В нас йде коло десь посередині нашого аркушу. Аркуш розгорнути вертикально. Від голови до верхньої ділянки аркуша ми залишаємо місця. Голову я трішки піднімаю, вигинаю мордочку, тому буде ось така поката лінія. Приблизно ось тут буде носик. Можемо ось таким овалом або кружечком намітити. Приблизно де, наскільки піднімається, мордочка вища. Дивіться, якщо навпіл поділити коло, ось половинка кола, наскільки вище йде наш носик. Потім від носика я закруглюю верхню ділянку нашу щелепу. Ось вона буде. І ротик піде на зону нашого кола. Тобто трішки ротик задіває лівий бік нашого кола. Потім знизу ось так заверну ніби губа нижня. І нижню щелепу веду також в дотик до нашого кола. Зайву лінію на перетині, там де мордочка зустрічається з нашим колом, ми можемо ось тут прибрати одразу. Ось така основа для голови в нас виходить – вушки. Якщо в нас ракурс профільний, тобто ми бачимо лише одне око, а вушко ми можемо бачити лише або одне, або верхівку дальнього. Тобто, якщо ми намалюємо, наприклад, ось тут трикутничок, це буде переднє вушко на передньому плані, можемо зробити ще одну додаткову лінію, якщо ми хочемо поділити внутрішню ділянку і бортик вушка. Тобто ось це буде бортик, оце буде внутрішня ділянка. Там вниз бортика я зайву лінію також прибираю, там кола, ми не маємо бачити бортиків також. А дальнє вушко можу помітити за лінією кола, трішки вище. Там ми бачимо лише кінчик, маленький шматочок, маленький трикутничок. Тут вушко повністю, тут лише частково. Далі що я зроблю? Я хочу від голови, від кола провести лінію, де в нас буде йти спинка вигинатися. Ось так хочу поєднати, лінія, що вигинається вниз. А тут від кола вигинаю спочатку в правий бік, а потім грудочку вигинаю в лівий бік. Приблизно ось так. Тобто це перехід від шиї до нашого торсу буде. Далі, якщо у нас приблизно ось тут талія. Ось тут я хочу зробити плече. Тобто приблизно суглоб плечовий буде ось тут. Якщо поділити коло навпіл прямою лінією, подивіться, будь ласка, уважно. Ви можете так само зробити. Поділити коло навпіл по вертикалі. Зробити лінію. Вона буде співпадати з лінією спини. Але плечовий суглоб буде трішки лівіше. І ручки, і грудочка трішки лівіше від цього всього. Я намічаю рукавчик. Тобто ось тут, де приблизно буде верхня ділянка нашої руки. Ось таким овалом може це зробити. А ось це буде нижня ділянка рукавчика. Дивіться, два овали. Ось цей трішки більший, ось цей трішки менший. Але лівий бік цього меншого овалу виходить за межі нашої грудочки. Ось така конструкція. Якщо зайве все прибрати, грудочку ми не бачимо, рука перекриває. Тут поєднання двох овалів ми теж прибираємо. Цю вертикальну лінію я також прибираю. Ось що у нас має лишитися. Є таке нерівне серденько. Тут трішки вище пішло, тут нижче, але схоже структуру на серденько. Тут ми лишаємо закруглену форму, а ось тут, там, де поєднуються дві арки, ми робимо ось такі додаткові лінії. Це будуть складки нашої тканини, нашого рукавчика. Ось тут можу доробити невеличкий манжетик і зробити саму лапку. Наприклад, ось таке закруглення можу зробити спочатку, щоб було легше, невелике. А потім поділити на пальчики. Наприклад, одна лінія, що прогинається трішки правіше, і ще одна. Ніби три пальчика у нас має бути. Це одна лапка. Далі, що в такому ракурсі зробити дальню руку? Ми ж повністю цю структуру не бачимо. Тому нам потрібно лише ось цю лінію ніби здублювати в меншому варіанті поряд. Тому я роблю ось таку арку. Цей локоточок може бути нижче, цей трішки вище. Вони ніби сходинкою такою йдуть вверх. Манжетик я роблю на тому самому рівні приблизно. Ось таким чином. Вони поєднуються між собою. І лівий бік першої лапки повторюю ще раз трішки лівіше, але трішки лише лівий бік, ось таким чином. Тут також можна поділити на пальчики, якщо маємо змогу його домалювати. Ось у нас вже вийшло дві лапки, але я хочу ще зробити хустинку, тому приблизно середня лінія нашого торсу прилягає ось тут. Тому вузлик нашої хустинки має бути приблизно ось тут, дуже близько до лапок, трішки вище або в дотик.
і співпадає з контуром нашої грудочки. А сама касинка від цього вузлика йде за шию, завертається гачком ось таким з цієї сторони, і так само гачком завертається з цієї сторони. Далі, від вузлика веду вниз, і раз це хустка, нехай вона розвіюється десь ось тут. Тобто я домальовую трикутничок з гострим нижнім краєм ось тут. Лінію спинки або шийки ось тут прибираємо, ми її не бачимо. Тут так само, цієї лінії недостатньо. Ми з цієї самої точки виводимо ще одну лінію до нижнього краю нашого вузлика. І робимо лінії, які у нас утворюються ось тут, коли ми зав'язуємо вузлик. Одна частинка, і за лапками ми не бачимо майже другу. Якщо якийсь візерунок вам подобається для хустинки, можете обрати свій. Можете зробити в крапочку, в квіточку. Для хустинки візерунок обирайте самостійно. Я зроблю ось таку смужку по нижньому краю. Нехай там буде якийсь інший відтінок. Є. Далі, я хочу зробити велику спідничку, багатошарову. Тому, якщо у нас ось тут талія, я обираю, що на просвіт, якщо домалювати, вона б йшла ось тут. Я ось цю лінію додатково зроблю, щоб вам було зрозуміліше. Ми від цього кута робимо перший ярус на розширення. Ось так. Потім, щоб ось цими лініями не співпадало, я роблю другий шар трішки вузькіше. Ось тут, це другий шар спіднички. І так само, щоб цю лінію не співпадало, трішки всередину виводжу, це буде третій шар спіднички. Один, два, три. Така ялинка має у нас утворитися, так? Щоб було цікавіше, я розмежовую ці яруси ось такими лініями, приблизно однакової ширини. І ось тут роблю, вигинаю вниз, тобто ось ці лінії поєдную як пелюстки. Це буде перший ярус. Тут роблю так само, спочатку на яруси, і потім розмежовую на частинки. Зайві лінії, ось ці прямі знизу, одразу прибираємо, щоб нам нічого не заважало сприймати основні наші форми. Зайві лінії прибираємо. Ось цю лінію також на рукавчику я приберу. Тут так само розмежовуємо і підкреслюємо. Я зробила таку велику спідничку, тому взуття можемо намалювати, ніби воно сховалося під нашим одягом. Але ось тут я можу зробити окантовку, здублювати, щоб зробити якусь кайму іншого відтінку. Тому я дублюю низ трішки вище ще раз, приблизно на однаковій відстані, щоб зробити там інший відтінок. Є. Але яка ж лиса без хвостика? Тому приблизно звідси я відхиляю лінію на перетин правого нижнього кута нашої сукні, нашої спіднички. Тому ось ця лінія вийде вперед. І десь ось тут я приблизно перекриваю ось цю частинку нашим хвостиком. За композицією так буде дуже цікаво. Тому ось тут я прибираю все зайве. А ось тут роблю ось такий зігзаг, бо кінчик хвостика нехай буде білесенький. Якщо у нас така україночка, можемо зробити якусь вишиванку. Тобто ось тут візерунок, можемо на рукавчику додати. Візерунок може бути або рослинний, або геометричний. Якась ось така сіточка з крапочками, завитульками. Тобто обирайте візерунок, який подобається вам. Низ кола, звичайно, ми також прибираємо. Він нам тут не потрібен. Це для основних об'ємів ми не мітили. Але далі прибираємо. Можна намалювати якісь перлинки, буси, наприклад, якщо хусточки недостатньо. Можна на руку повісити як лукошко з грибочками або ще з чимось. Можемо додати горщик, бо якщо в нас казка про лисичку і журавля, пам'ятайте, що вони їли з різних горщиків. Високого та низенького. Можемо, щоб було зрозуміліше, про яку казку ми говоримо, домалювати якийсь горщик. Наприклад, той, що принесла цапля. Ось такий, наприклад, великий-великий. І з нього було дуже незручно їсти нашої лисички, бо в неї мордочка не така, як клювик у нашої цаплі. Так. І око, звичайно. Яке ми намалюємо око? Давайте мультяшне око не зробимо. Тобто тут я таку щічку небо зроблю. Просто овал. Зіницю направляємо вперед, якщо вона дивиться поперед себе. Тут ми можемо зробити вуса їй,
з однієї сторони, з іншої сторони. Можемо намалювати бровку, бо це в нас мультяшний персонаж. А можемо, якщо потрібно, це око ось так оминути верхнім, нижнім віком. Тобто можемо намалювати просто овалом або кружечком, а можемо зробити розріз, щоб вона така хитра в нас вийшла, можна навіть з віями якимись поряд, щоб вона така хитра-хитра була. Ось цього буде достатньо. Контрас є. Зайві лінії ми прибираємо. Якщо потрібно, якийсь візерунок можемо зробити на наглечику, або якісь ручки можна доробити, або так залишити. Всі лінії, коли зайві прибрали, можемо переходити до розфарбування. З чого ми почнемо? Можемо зробити основні ділянки спіднички. Це найбільша ділянка, яку ми маємо прикрити фарбою. Я обираю червоний відтінок, але ви можете зробити зелений, можете зробити фіолетовим. Тобто, може навіть я зроблю зеленим. Давайте зробимо зеленим. Якщо у нас руда наша лисичка, чому б не зробити зелений? Мені здається, що поєднання зеленого з помаранчевим дуже-дуже гармонійне. Так, обираємо зелений відтінок. Наприклад, трав'яний, звичайний ось такий. І прокриваємо рівномірно. Це може бути будь-який відтінок, але трішки світліший, ніж чорний, тому що ми маємо зробити тіні потім. Тобто сильно темний відтінок ми не обираємо. Всі інші можуть бути. Головне не просто чорним. І краще зелений з чорним не змішувати. Так. Ось ці бортики знизу, які ми домальовували, ми їх оминаємо. Вони будуть іншого відтінку. Тому обережно кінчиком маємо трішки потримати свій пензлик, щоб туди не найти. Так, перший ярус є. Другий ярус. Той самий відтінок рівномірно прокриваємо. Бортики не забуваємо залишати на місці. Хвостик на хвостик не залазимо. Так, другий ярус також на місці. Третій ярус. Перша пелюстка. Друга пелюстка. Ще одна. І до хвостика доводжу. Там проміжків немає. Є, супер. Це ми все покрили. Підбираємо для ковтинки. Під хвостинку тут ще є продовження, ніби верхня ділянка сукні, тому там обираємо теж відтінок. Ну, наприклад, нехай буде червоний. Чому ні? Я хотіла спідничку зробити червоний, але якщо зробила вже
зелене, нехай хоча б ця зона буде червоне. Так. Насичений червоний, сильною водичкою я його не розводжу. Прокриваю цю ділянку. І ось цей трикутничок під рукавчиком. Це все, що ми бачимо з нашої ковтинки. Верхню ділянку хустинки теж зроблю зеленим, щоб пасувало під нашу спідничку. Той самий відтінок беру. Ви можете обирати інший. Якщо ви не хотіли б, щоб спідничка та хустка перекликалися за відтінком, за кольором, можете обрати інший. Головне не помаранчевий, бо помаранчева буде лисичка, щоб вона не зливалася. Якийсь інший відтінок. Так, ось тут. І ось ці дві діляночки, два хвостика. Так, є. Тепер, дивіться, поки все це підсихає, ми працюємо над іншими ділянками. Наприклад, ми можемо залити помаранчевим хвостик, окрім кінчика, підбираємо відтінок помаранчевого, який нам подобається, або змішуємо жовтий з червоним. Я хочу такий помаранчевий темний, тому додам трішки червоного до свого помаранчевого, бо він в мене занадто сильно світлий. Прокриваю ось тут. За умови, що спідничка підсохла. Якщо якийсь з ярусів спіднички зелений не підсох, ви хвостик не робите. Тому що зелений, якщо потече в наш хвостик, то хвостик буде також зеленим. Ніби вона десь в палітру, в фарбу залізла. Пам'ятаємо про те, що кінчик залишається хвостика білий, тому там, де зигзаг, обережно кінчиком пензлика ось так регулюємо цю межу, щоб не зайти помаранчевим на кінчик. І далі, де в нас мордочка буде, ми намішуємо або беремо просто той самий відтінок помаранчевого. Де в нас там буде помаранчевий, де ми маємо його розмити, щоб грудочка теж з'явилася білесенька у нашої лисички. Дивіться, ми можемо від носика ось тут відступити. Дивіться, я від ротика, від лінії ротика я веду трішки вище зону помаранчевого. Уводжу око. Можу замалювати повністю бровку. Середину вушка пропускаю. Дальнє вушко прокриваю. Бортик вушка переднього плану прокриваю. Проміжків не лишаю. І йду цим кольором по правій стороні шийки. А дивіться, там, де стик нашої шийки з білим, я ось такими штришочками починаю імітувати текстуру шорстки. Все менше і менше до лівого краю не доходжу. Просто тут мають бути залишитися білі проміжки. Ось так. Тут трішки теж можна вушко додати. Ось таких ліній тоненьких. Таке волохатості трішки. Можна ось тут на фон десь вилізти шорсткою, щоб вона не зализана така була в нас. Є. По хвостику теж ми додаємо трішки червоного або помаранчевого, такого коричневого наш відтінок, щоб зробити текстуру шорстки на хвостику. Але коли хвостик повністю підсихає, тобто дивіться, ось такими штрихами тут можна широкими, а ближче до низу можна зменшити модуль вашого штриха. Головне, щоб за кольором, за тоном цей відтінок був трішки темніший, ніж той, що в нас був спочатку, щоб все це було видно. Якщо не буде видно, він не буде у нас пухнастим. Тут я повністю, бачите, біля спіднички пройшлася. А тут маленькими вже штрихами, такими пунктирами працює. Такий має бути градієнт. Від темного до світлого, зверху вниз. Темного відтінку також можна додати ось тут. Якщо потрібно зробити ще об'ємніше, ми робимо штриховочку правої сторони. Можна додати ось тут по мордочці. Дальнє вушко, трикутничок маленький залити повністю темним можна.
Бровку також можна залити повністю темним. Так, є. Бортик також затемнюємо. Лапки. Лапки спочатку проходжуся світлішим відтінком. Повністю дві лапки. Коли підсохне, дальню лапку я зроблю темніше, тому що те, що розташовується на передньому плані, трішки світліше має бути, те, що на дальньому, трішки темніше. Але поки що все це підсихає в нас, я можу зробити об'єм на спідничці. Пам'ятаєте, я казала, щоб ви не брали дуже максимально темний відтінок. Для чого? Для того, щоб зробити потім об'єм. Тобто тепер я можу змішати чорний з зеленим, який у нас був. Або з синім темним можна змішати, або зі смарагдовим можна змішати наш синій, щоб вийшов темніший відтінок. Тут можете експериментувати з кольором. І що я роблю? Я обираю, що кожен сектор з лівої сторони буде темний, з правої світлий. Тобто ось цей перший ярус. Я ось тут роблю таку смужку темну з лівої сторони. Потім беру пензлик чистий, вогкий, і розтушовую трішки межу між двома кольорами. Ось таким чином. Далі беру темний відтінок з лівої сторони другого сектору. Роблю ось такий акцент. Не вузенький, але й не широкий. Так, щоб права сторона залишилася з попереднього відтінку. Розмиваю. Роблю розмивочку. Тут так само. З лівої сторони зробила акцент тіньовий. Правий бік одразу, поки не підсохло все це, я його розмиваю. І так ми працюємо по трьом ярусам. Однаково. Головне не забувати про розмивку, поки все це не підсохло. Якщо кольори закінчуються, намішуйте ще. Він має відрізнятися від попереднього відтінку. Якщо він недостатньо темний, буде недостатньо об'ємно. Тому можете намішати, спробувати ще відтінок темніший, якщо бачите, що десь не вистачає тіньової зони. І пройтися ще раз. Так, у мене колір трішки закінчився, намішую ще. Продовжую. Розмиваю. По відношенню до першого ярусу, на другого ярусу ще падає ще тінь від першого іде. Тобто, дивіться, ось ця штука тканева відкидує тінь знизу. Тому ось тут ми ще темно-зеленим робимо ось такий контур. Підкреслюємо все це. Тут так само можемо навіть з цього почати, що ми зробимо падаючу тінь від другого сектору на третій. Тому я темно-зелено підкреслюю цей ярус. Змішую той самий темно-зелений відтінок, який у нас був. І так само по лівій стороні, можна навіть ось так одразу декілька ярусів, бо вони трішки коротше, пройтися. І одразу три розмити. Тут розмиваю. Тут розмиваю. І тут розмиваю. З хвостиком обережно, щоб не зробити його зеленим. Розмиваю. Так, спідничка у нас майже готова, об'єм точно є. Далі, рукавчики. В нас біла сорочка, так, традиційно. Але маємо зробити тіні. Я беру чорний, розводжу з водою, щоб вийшов сірий, прозорий. І роблю тіні. Роблю тіні ось тут, знизу. Там, де складки ось ці. І дальній рукавчик можу навіть повністю, або лише ось так. З лівої сторони і манжетик. Можна залишити і жорсткий край тіні, а можна трішки розмити водичкою. Так, в мене вже трішки підсохло, тому я краще просто підрівняю і залишу жорсткий край. Не встигла я зробити розмивку, тому ось так. Є. Там, де хвостик, теж знизу трішки можна додати
тінь сірим, тому що, не дивлячись на те, що там шорстка у нас біленька, тінь має бути. З правої сторони я залишила трішки тіні. Поки все це підсихає, а можемо зробити кувшин, можемо зробити коричневим, можемо зробити сірим. Вибирайте той відтінок, який подобається вам. Я просто прозорим відтінком будь-якого кольору, але не сильно темним, заливаю наш кувшин. Об'єм ми зможемо зробити зверху за рахунок тіньових зон. Ось так. Є. Тепер можемо залити жовтим проміжки. Жовтий теплий, беремо не лимонний, є лимонний відтінок жовтого, він холодний, є теплий. Ось тепленьким жовтим, якщо вже все зелене підсохло, я залью ось ці проміжки, там де в нас смужка на спідничці і смужка на хустинці. Ось так. Так, і тут так само. Так, і тут. Тепер згадую, що я хотіла зробити дальню лапку лисички темнішою, темно-помаранчевою. Я повертаюся до неї. І ось цю лапку зроблю темнішою, щоб вони відокремились, щоб не було враження, що вони там залипли. Далі темно-зеленим зроблю ось тут проміжок між шиєю та хусточкою, там де заворотик, з цієї сторони і з цієї сторони, щоб був об'єм в нас. Потім, якщо сіра ділянка ось тут підсохла, ми можемо тоненьким пензликом, тоненькою лінією зробити нашу вишивку. Або тільки червоним, або чорним і червоним. Обирайте кольори, які вам подобаються, як і візерунки. Я зроблю спочатку ось так. А потім чорного, мабуть, трішки додам. Нехай буде двокольорова вишивка. Крапочки, можливо. Так, є. І тепер додаємо об'єм на там, де кувшин у нас. Або чорним, або темнішим коричневим, або темнішим відтінком того кольору, який ви обрали. Тобто я додам тіньову зону ось тут всередині. І, звичайно, по краєвих частинах десь ось тут обираю, де буде тінь, де буде світло. Наприклад, з лівої сторони, як на спідничці, нехай буде тінь, з правої сторони світло. Я ось так затемнюю легенько і трішки можу розмити, щоб переходики були трішки плавніше. Є. Тепер лайном можу трішки ввести лисичку ось тут, або якщо не подобається вводити лайном, або лайну немає, ви можете це зробити, звичайно, і просто пензликом. Тобто берете тоненький пензлик, чорний відтінок, носик можемо замалювати повністю або лишити блік ось такий маленький, щоб він був у нас. І потім ось ці лінії, просто олівці ми не лишаємо, тому що не буде невиразно по відношенню до інших відтінків, але ось ці контури можемо навести. Радужку, верхнє віко або вії, якщо є, ви теж можете навести. Вусики тоненько, максимально, щоб не вийшли в нас дрова. Також наводимо лайном або пензликом. Вушко десь теж можна підкреслити, якщо потрібно. Або можна ще розмежувати ось тут пальчики контуром, допомогти собі виявити лапку. Ось що у нас вийшло. Можна декорувати ще жовті ділянки. Дивіться, можемо змішати жовтий з коричневим, або взяти кольор, який називається сієна. І можемо зробити затемнення з бокових частин. Тобто можемо ось тут зробити вкраплення темнішого відтінку, як і по-зеленому ми робили, але по-жовтому можна зробити таке саме. Щоб заворотик і об'єм був навіть на цих ділянках. Щоб золота ця смужка ніби переливалася трішки на сонечку. Навіть цей елемент можна зробити об'ємнішим. Тут об'єм.
Тут у мене. Ніби тіні перегукуються на зеленому і на жовтому. В одному тому самому місці. Розмиваємо проміжок між жовтим та нашим цим відтінком. Жовто-корічневим. Можна по бажанню домалювати ще травичку або ягідки, де вона в нас стоїть. Щось поряд намалювати. Або, можливо, хтось намалює навіть нашу цаплю поряд. Так, тут це зробила. Тут ще контуром трішки можна підтримати, вводку доробити, якщо потрібно. Можна ще темно-зеленим зробити якісь додаткові елементи, наприклад, ще одну смужку десь ось тут. Прикрашати вишивку або якимись елементами можемо наш одяг дуже довго. Чому ні? Я точно все. На цьому я лишаю свою лисичку і тепер чекаю на ваші варіанти.